На запрошення благодійного фонду імені Виговського, яким керує відомий надвірнянець Василь Костицький, надвірну відвідала медична мобільна клініка Асоціації «Еммануїл» із Києва. Побували у клініці і наші кореспонденти. Вже протягом 8 років асоціацією «Еммануїл» впроваджується медико-соціальний проект «Виїзні медичні акції». У 2009 році до його реалізації приєдналась медична мобільна клініка. Щонайменше 20 разів на рік команда з 15-25 лікарів на запрошення громадськості, місцевої влади чи церковної громади їде до віддалених регіонів України для проведення безкоштовного обстеження. Серед пріоритетних – ті села і містечка, де населення рідко звертається до закладів охорони здоров'я. Медичне обладнання лікарі привозять з собою, в тому числі пересувну експрес-лабораторію. У Києві працює клінічна лікарня, яка створена міжнародним благодійним фондом «Еммануїл». І працівники цієї лікарні один або два рази на місяць за рахунок вихідних днів виїжджають в регіони України зі своєю діагностичною і лабораторною апаратурою і надають медичну допомогу мешканцям здебільшого сіл або районних центрів. Для цього у них є таких два достатньо обладнаних мікроавтобуси, певний досвід, реактиви хімічні, УЗД-апаратура, рентгенівська апаратура. І мені вдалося майже випадково познайомитися з керівництвом цього фонду. Я попросив їх приїхати на таку благодійну акцію до Надвірної. За 2 дні роботи, в суботу і в неділю, лікарями із Києва проконсультовано 450 мешканців нашого району. Кожен пацієнт відвідує щонайменше 2-3 фахівців, здає необхідні аналізи, робить УЗД і електрокардіограму. Після обстеження і встановлення певного діагнозу лікар призначає схему лікування і видає рецепт на безкоштовні ліки і навіть окуляри. Кожну таку акцію супроводжує команда консультантів духовно-психологічної підтримки. За 8-річний період діяльності проведено 183 медичні акції та обстежено понад 65 тисяч осіб. Працюють у нас люди, лікарі, середній персонал з різних клінік, не тільки Києва, але й інших міст, де ми підбираємо таких людей, які нас розуміють і нашу справу також підтримують. Справа загальна йде, і ми стараємося тільки допомогти колегам в чомусь. В чомусь ми повчимося у них, в чомусь вони повчаться у нас. Це лікувальна справа. Під час акції у багатьох обстежених були уперше виявлені серйозні захворювання, про які пацієнти навіть не підозрювали. Завдяки чому ці люди змогли отримати своєчасне лікування і шанс на порятунок. Багато хто отримав якісну консультацію фахівців з питань, що цікавлять їх. Разом з тим, київські медики відзначили високий рівень надвірнянської поліклініки і гостинність надвірнянських лікарів, які створили їм належні умови для прийому пацієнтів. Тобто больних дійсно дуже багато, але, к сожалению, взагалі це поліклініка. Клиника, вот в которой мы сейчас базируемся, которую нам любезно предоставили, и кабинеты, и помещения, потрясающая, очень хорошая. Она настолько оснащена, насколько в Киеве даже редкость, в общем-то. Все виды служб у них есть, масса всевозможных исследований, лабораторных и прочих они проводят. Но, к сожалению, население как-то очень предвзято. Вот спрашиваешь, там, сколько лет болеете? Ну, год, два, три, четыре. Были у доктора? Не были. Понимаете? То есть, например, я так понимаю, что врачи, которые здесь работают, они в этом не виноваты, они ничем, никому не обязаны. Но получается так, что вот население как-то обходит нашу медицинскую службу. Задоволений приїздом київських колег і головний лікар Надвірнянської ЦРЛ Сергій Ємельянчук. На його думку, дана акція мала не тільки лікувальну місію, але й профілактичну. Дуже добре, що це спілкування між нашими лікарями і їхніми лікарями відбулося, і ми знайшли протиріч ніяких. Тобто ми знайшли спільне. Вже можна говорити про те, що виявили ряд передракових станів, ряд захворювань легень, ряд захворювань шлунку, які в подальшому можуть бути ліковані, і людина не буде інвалідом, а буде пролікована. Як для мене, такі акції потрібні тільки завдяки тому, що ми широко залучаємо населення. Про цю акцію відголос прийшов
Оланчин, Делятин. Люди приїхали не тільки з Надвірної, а з навколишніх сіл, з усього району.